Друзі мої, щиро вітаю вас, я, Алла Попова, і запрошую до спілкування програма «Авансцена». Лише високопрофесійний актор, співак, композитор, поет, музикант, танцівник наважиться вийти найближче до публіки на авансцену. Саме там серце кожного артиста і серце кожного глядача б'ються в унісон. Саме там відбуваються найщиріші спілкування, найближче до душі, найближче до сердець. Авансцена. Сьогодні на сцені тисячі молодих виконавців. Але не всіх ви запам'ятаєте з першого погляду. І не кожного ви слухатимете більш ніж 3 хвилини. Публіка обирає тих, на кого хочеться дивитися і кого хочеться слухати. Важливим є все. Яскрава зовнішність, красиві пісні, тембр голосу, який якісно відрізняється від інших, неймовірною теплотою і щирістю. А ще вміння спілкуватися з глядачем відверто, чесно і природньо. Пісня навіяла всім нам спогади нашого кохання, історію нашого кохання, мого, вашого, друзі. Чи не так? Тож зустрічайте
Вперше на авансцені, найближче до ваших сердець, заслужена артистка естрадного мистецтва України Тетяна Черненко. Тані, щиро вітаю. Вітаю. Мені насправді дуже приємно сьогодні бути тут в студії. І я згадала, коли я була у вас в іншій програмі «Браво, маестро». Так, і я була ще при надії, так. І я згадала, в мене дуже теплі спогади тут у студії. Зараз в мене вже є дворічна донечка. І ми тебе вітаємо, браво. Дякую. Народилася нова артистка. Нова артистка, я так вважаю, що нова артистка, бо вона дуже полюбляє музику, дуже любить дивитись на маму, на тата. А про кохання, історія кохання, мабуть, в кожного своя. І в мене кохання – це все моє життя, кохання до пісні, кохання до музики. А ще я знаю, що ти зустріла і покохала музиканта-чоловіка. Так, це було, мабуть, я навіть здивувалася, тому що я не планувала в чоловіки собі музиканта в моїх планах. Але це доля мене звела з талановитим професійним музикантом. Це було кохання, ну я не скажу, що з першого погляду, але воно потім кожен день все росте, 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 ми вже багато це років разом. Це дуже добре, разом. Що не з першого погляду, так, я хотіла про це запитати, адже воно більш свідоме. Так, свідоме. Кохання почалося з пісні все одно. Я прийшла записувати пісню і познайомилась талановитим звукорежисером, який він співпрацює з багатьма українськими зірками, українськими можу сказати музиканками. Від себе, дорогі друзі, так. Що це один з найталановитіших звукорежисерів України молодих, і на ім'я Ярослав Вільчик. Так, він дуже талановитий, і якось так поєдналися наші долі, наші серця, і вже в нас є дворічна донечка. Я просто уявляю собі, як така красуня заходить на студію, стає до мікрофону, і звукорежисер забуває взагалі, хто він і де він знаходиться. Він так і розповідає про нашу історію кохання, що каже, одразу закохався. Я кажу, що ні. Але це такий творчий союз, і мене дивує навіть, що ми один одному не заважаємо в нашій творчості, а навпаки доповнюємо. Як я хотіла це почути, бодай від однієї співачки. Тому що співачці насправді потрібна така людина поруч. Чи то чоловік, чи то продюсер, чи то звукорежисер. Ну, нехай буде три в одному, це ще краще, але який допомагає і, Боже борони, не заважає. Все одно зірка в сім'ї повинна бути одна. І вона є. І вона є. І вона співає. Вона співає, вона співачка, так. Але він дуже допомагає мені у всьому. І це навіть, розумієте, таке співвідношення, ми в одній сфері, він розуміє, чому я приїхала додому о 12-й годині після концерту, або він приїхав вночі. Ми розуміємо, в нас немає ніяких претензій до одного, ми знаємо концепцію, як складається, з чого складається наша робота, наша діяльність, спілкування з багатьма людьми, тому довіра. Це, по-перше, мені здається, такий секрет кохання. І довгого кохання. Ключ до щасливої історії кохання, правда? Так. Саме так? Так, і це дуже важливо довіряти. От бачиш, поважати, ти була колись кохати. В програмі «Браво, маестро» ще, саме тут, в цій студії. А я тепер уявляю собі, як це буде ще. От трішки-трішки згодом, прийдете в трьох. Ти є чоловік і малесенька донечка. Заспіваєте ще тріо. І це буде такий творчий сімейний проєкт. Це можливо? Дійсно можливо, обов'язково. Вона вже повторює пісеньки дитячі, вона дуже полюбляє різні пісні на різних мовах. Мені це дуже подобається, воно навіть лестить, бо вона все одно, в неї немає вибору, в неї батьки музиканти. Вона росте серед музики. Причому в різні стилі. У нас і дитячі пісні, і джаз, і рок лунає, і різні концерти, і живі виступи. Ми все дивимося, і разом з нею вона дуже полюбляє, танцює, все любить. Це мене дивує навіть. Нехай ваше кохання триває вічно. І це, справжня магія. Магія любові. Иногда я в сердцах обещаю никогда не простить, но прощаю вновь. Все как всегда. Полтора или два дня скучаю, но потом номер твой набираю.
что за магия? Знаешь, мне так нужен ты, даже трудно дышать. Не смело и нежно говорю, наверное, я люблю. И небо опять благодарю, что только тобой живу. Точно знаю, сколько не ищи. Знаешь, мне так нужен ты, даже трудно дышать. Не смело и нежно говорю, наверное, я люблю. Живу на світі вже не один рік, між іншим, але от просто роблю висновки, що життя – це така величезна поема з багатьох частин. І перші три частини – це дитинство, отруцтво і юність. Найщасливіші. Чому, як ти гадаєш? Найщасливіші – це дійсно, тому що з нами завжди поруч батьки, вони піклуються про нас, вони нас люблять, вони виховують нас, і дитинство, воно таке, як казка. Мені взагалі, я вважаю, дуже пощастило, бо моє дитинство було в роботі. Я вважаю, що це мені на користь було. Як тебе що? Примушували працювати? Примушували працювати. Я завжди була зайнята музикою, сценою. Це інше. Це цікаво. І батьки завжди сприяли цьому, вони мені допомагали. Все розпочалося, як у всіх, мабуть, з музичної школи, але я народилася в селі Радивонівка в Запорізькій області, і в нас там не було музичної школи. І мене батько возив в районну музичну школу, але взимку навіть була така хуртовина, і я не могла поїхати. Не ходили ні автобуси, ніякі транспорти, тато не міг виїхати на машині. І я тоді займалась вдома. І приватних літаків так, і літаків не було. В селі не було, але у нас таке достатньо велике село і гарне, моя батьківщина, я дуже люблю своє село. Школа, активність в школі завжди була, теж батьки мені не суперечили, не заставляли мене нічого робити, я завжди була зайнята навчанням, це відмінниця завжди. Потім музична школа, теж усі хор, хореографія, фортепіано, вокал, сольфеджіо, малювання було ще, я дуже любила малювати.
музична література, все це було, КВН-и, всі виступи, це активні, олімпіади навіть, українська мова література, російська мова література. Я завжди була, в мене був щільний графік, а з 11 років я навіть почала працювати з татом вже концертною діяльністю. Вже в мене була концертна програма. До мого року якісь я співала такі і дитячі пісні, і якісь колисанки, і різні, і народні, і такі улюблені на той момент. І вже почала працювати. Він мене почав брати на свої... Тобто, ти вийшла, що тато теж був музикантом? У мене родина вся співоча. Тато професійний музикант. Він має багатий досвід, має багато конкурсів всеукраїнських, але так склалася доля, що він не поїхав далі. Його запрошували з Запоріжжя і в Петербург, в філармонію. Він одружився на моїй матусі, гарній, найкращій дівчині на селі, і залишився. Але завжди він присвятив свою долю, своє життя, мабуть. Так, вони будували будинок, будували сім'ю, народжували дітей, але музика завжди була в нашому домі, в його житті. Завжди були пісні, і є на сьогодні. Він продовжує співати і досить гарно це робить. І була в нас активна робота. Він постійно мене змушував, він мене ніколи не було такого молодець. Ніколи. Якщо гарно, він мовчить. Це таке виховання. Якщо... Просто як має бути. Так, як має бути. Мабуть, я тому дуже завдячую. Але коли погано, але... це було сказано. Обов'язково, Тетяно, піди займайся. Обов'язково я йшла, займалася, доки не вивчу, правильно не заспіваю, як потрібно. Я вважаю, це велика школа, і це дуже правильно. Багато працювала, в мене не було вільного часу, можливо, навіть і хотілося, в мене навіть друзів таких, щоб близьких, не було. Багато було друзів, але мені просто не було коли. І дійшло все до того, що мама дуже хотіла, вона мріяла, у мене не було просто вибору. Весь район, вся область. Від тебе чекав. Вони всі вирішили. Коли Тетяна Черненко стане зіркою. Так, і всі, а коли ти їдеш поступати? Співачка, обов'язково співачка. Навіть мене ніхто не питав. Всі знали за мене. Всі вирішили за мене. І я завдячу цим батькам. Вони... Зараз маєш просто нагоду в прямому ефірі передати привіт своїй родині. І своїй батьківщині. Так, дорогі мої батьки, я дуже вам вдячна. Дорога моя батьківщина, я теж дуже вдячна вам за те, що всі ви виховували мене всі роки. І мені не оставили ніякого вибору в виборі моєї професії. І особливо хочу сказати про талант мого батька, який став композитором. Він завжди писав пісні, мелодії, у нього багатий досвід. Він і вчителем працював, і директор будинку культури, і у нього був свій ансамбль. Багато. Ну, всі музиканти мене зрозуміють. І багатий досвід на ігри на різних музичних інструментах. І він почав писати пісні. І ми вже багато записали, і є багато пісень, які ще лежать, чекають свого часу, коли ми їх запишемо. Нехай довго не чекають, так, тому що батьківська музика, вона, знаєш, найцінніша, найтепліша, от побачиш. Те, що написав батько, можливо, і буде твоїм зірковим шляхом. Мабуть, так і є, бо пісня, яку написали ми, вона записана була дуже швидко. Але це не означає, що це неякісно. Вона була народжена там, на моїй батьківщині, повністю. Автор віршів – це моя вчителька Марія Баранова, і автор музики – це мій батько Олександр Черненко. Пісня називається «Батькам». Вона, мені здається, як для мене, можливо, вона вічна. Вона має бути вічною. Вона, в неї найсвітліші, найгарніші почуття до своїх батьків. Почуття поваги. До речі, виникає висновок, і висновок – це порада. Вчасно помічайте в своїх дітях яскраві таланти і намагайтеся їх розвивати. От тоді, саме тоді, буде такий результат. Красива, вдячна, талановита донька.
А ще й співоча. І пісня написана батьком. Я вже знаю цю пісню, тому скажу від себе, вона вже стала шлягером, який замовляють на багатьох концертах. Так, І саме зараз давай і подаруємо всім батькам України. Мені наснились рута м'ята, люба матуся, добрий тато. Моє дитинство босоноге, в цвіту черешня край дороги. Мої ви найрідніші люди, про ласку вашу не забуду. Хоч посрібли вам іній скроні, тепло душі несу в долоня. Традицію на авансцені, в прямому ефірі, майстер-клас. І сьогодні майстер-клас від української співачки Тетяни Черненко. Тетяно, чим ти нас порадуєш? Ну, хочеться чогось такого, чого я ще не чула, не знаю, чогось новенького. Вас дуже важко здивувати, але я спробую. Не важко. Я це зроблю не сама. У мене є гурт, який називається «Ясен день». Назву таку ми придумали, тому що в моїй групі… О, ти вже здивувала. Так, такий гурт. Вона складається з професійних музикантів, які мають вищу освіту, профільну всі. Всі талановиті, всі позитивні. У всіх має нове таке бачення музики, всі якісь такі дуже енергійні. І коли ми збираємося разом, ми створюємо дуже нове звучання і української народної пісні, також українських народних пісень. Чому саме «Ясен день»? Тому що ми настроєні на позитив, ясність, на ясний день, на світле майбутнє не тільки нашого гурту, але й всієї української музики, нашої країни. «Ясен день» – це
такий проєкт, можна сказати, не проєкт, а це люди, які зібрались творити душею і своєю музичною амбіціозністю, можна навіть щось довести, що можна українські народні пісні можуть звучати інакше, в різних стилях, в різних якихось баченнях. Виконання вашого виконання української народної пісні, чи взагалі всіх пісень? У нас є блок українських народних пісень, ми багато обробили, дуже цікаво, дуже, на мій погляд. І є такий проєкт, ви знаєте, «Folk Music», знає вся Україна, не лише я. Який, вся Україна знає, дуже гарний проєкт, який дозволяє це зробити. Справді. І ми, коли почули черкаський хор, українська народна пісня. Черкаський хор чи хор з села? Хор із села, з Черкаської області. Так, так. І я почула цю пісню, пісня під назвою «От села до села». Вона жартівлива, вони заспівали, і мені дуже захотілося, і особисто всьому моєму гурту, захотілося створити щось таке нове в такому балканському стилі, перетворити цю пісню, щоб кожен, хто її слухає, перенісся в село, в таке весілля, щоб кожен хотів танцювати, веселитись і радіти. Того я хочу вам запропонувати подивитись цю пісню, послухати. А цікаво, ми можемо порівняти. Ти сказала, заспівав спочатку хор із Черкаської області, а потім заспівали ви. Тобто пісня прозвучала в двох різних стилях. Абсолютно. Одне виконання – це народ, як співає просто первозданність. Це як співає від матінки землі, як виростає хліб, пшениця росте, так? Отак і хор народний, а капельну, чи в супроводі, можливо, заспівав народну пісню. А потім сучасний молодий гурт створив своє аранжування і своє бачення, так? Так, у такому балканському стилі, там такі українські... Але спочатку я хочу послухати все ж таки на свій розсуд і на ваш, дорогі друзі, між іншим, як співає народний хор Черкаської області. Пісню «От села». «От села до села». Ну от пісня прозвучала, а тепер ваша версія. От саме зараз ми її переглянемо, і не те, що порівняємо, дорогі друзі, це зовсім різні стилі. Але от мені здається, потрібно, щоб пісня українська народна звучала в різних стилях абсолютно. Це обов'язково, я теж так вважаю. Рок, джаз, в балканському стилі, в будь-якому стилі, аби вона звучала і ніколи не сходила з уст молоді, української молоді. Отже, ця саме пісня у виконанні Тетяни Черненко і гурту «Ясен день». Я зроблю яточку під тином, торгую.
сиді, ти мої, мої голуб'ята. Не журіться, подивіться, як танцює мати. Сама в найми піду, діток школу отдам, а червоним черевичкам таки дам, таки дам. Але я знаю, що це не єдина пісня, адже ти вже обмовилась про те, що ви створюєте проєкт. Це не єдина пісня. У нас дуже багато пісень, і всі вони такі, як дітки, вони дуже, ми їх любимо, дуже з душею зроблені. Наступна пісня, вона називається «Оженився мій миленький», вона теж дуже жартівлива, вона трошечки в іншому стилі. Ви зараз почуєте її, я тільки хочу розповісти про головну героїню, яка мене дуже здивувала цієї пісні, яка не вміє варити борщ. Ти дівчина з села, ти не мусиш не вміти. Ви розумієте, в нас це така жіноча справа, це передається покоління з покоління. Моя бабуся, прабабуся, всі варили такий смачний борщ, що мамуся взагалі на сьогоднішній день в неї немає конкурентів. Я тільки так доганяю. Але це в нас обов'язково. Це просто воно генетично передається. Я маю варити смачний борщ. А чоловікові подобається? Дуже. Дуже. А друзям? Чоловіка? Він всіх пригощає, всі їдять мій борщ. І, мабуть, мені вже здається, що пів Києва вже з'їли мій борщ. Скуштували мій борщ. Дуже смачний, він дуже йому подобається. Він в мене із Запоріжжя. Він такий каже, я запорізький казак, я дуже люблю твій борщ. І дуже здивувала ця героїня, яка не вміє варити борщ, і її чоловік, там він її, ну ви зараз послухаєте, там дуже така цікава історія, і дуже в нас, на мій погляд, цікаве виконання і цікаве бачення цієї пісні. Таке вже нове. В іншому стилі. В іншому стилі, так. Переглянемо? Переглянемо. Саме зараз. Оженився мій миленький, ой-ой-ой. Оженився мій миленький та взяв мене молоденьку, а зозуля все кує. Оженився мій миленький та взяв мене молоденьку, а зозуля все кує. Ну зварити ні спекти, ой-ой-ой. Ні зварити ні спекти, поміж люди не піти, а зозуля все кує. Ні зварити ні спекти, поміж люди не піти, а зозуля все кує. Варю борща він гіркий, ой-ой-ой. Варю борща він гіркий, печу хліба він глибкий, а зозуля все кує. Варю борща він гіркий, печу хліба він глибкий, а зозуля все кує. Раз милому догодила, ой-ой-ой. Раз милому догодила, замість кави борщ варила, а зозуля все кує. Раз милому догодила, замість кави борщ варила, а зозуля все кує. То за каву, ой-ой-ой. То за борщ, то за каву, залетіла аж під лаву, а зозуля все кує. То за борщ, то за каву, залетіла аж під лаву, а зозуля все кує.
файну жінку має, а Зозуля все кує. Я з-під лави виглядаю, яку файну жінку має, а Зозуля все кує. Чого б'єш, чого лаєш, ой-ой-ой. Чого б'єш, чого лаєш, яку взяв, таку маєш, а Зозуля все кує. Чого б'єш, чого лаєш, яку взяв, таку маєш, а Зозуля все кує. А Зозуля все кує. Просто українські народні пісні – це скарбниця наша, це і бурштини, і смарагди, і оксамит просто. Це неперевершене багатство. Я хочу... Треба його робити, культивувати, робити ці пісні, створювати аранжування. Тому що інакше ці пісні, вони разом з нашими бабусями можуть померти. Так, я хочу бабусями, що... вірніше. Треба, щоб вони були, жили і виконувалися в будь-якому стилі. Мені дуже подобається. Тим більше, такий живий гурт, це багатство. Сьогодні не кожна юна співачка, будемо казати, молода, отака, як ти, може собі дозволити працювати з живим гуртом. А в тебе така є можливість, тому що це твої друзі. Так, це друзі-однодумці. І ви знаєте, я хочу доповнити до ваших слів, що мені здається, можливо, не кожен зрозуміє, що кожен артист, кожен український артист повинен мати хоча б одну пісню українську народну в своїй обробці, в своєму баченні, в якомусь стилі своєму. Це просто якось так зробить такий великий вклад в українську культуру, в українську музику, продовжить життя, нове життя, дасть нове життя українській пісні. І вона буде жити вічно-вічно. І знайде кожен знайде свого слухача завжди. Звичайно, цікаво. Таким самим чином, з української народної пісні, між іншим, ще один висновок, створюється, що? Український шлягер. Так. І неважливо, в якому так стилі працює артист. В рок-виконавець, чи поп-виконавець, чи джаз. Це неважливо. Мені здається, українська пісня має жити у всіх стилях, у всіх виконаннях. Саме так. У всіх голосах. В ній наша душа. Так. Наш добробут, наше щастя, наше кохання, історія нашого життя, історія нашого кохання. Тетяно, кожен артист буває дуже часто на всіх телевізійних каналах, на радійних каналах, в програмах телевізійних і радійних, в ефірах, в прямих ефірах, звичайно. І треба це пам'ятати, звичайно, мені здається. От чи пам'ятаєш ти свою першу появу саме на нашому, на центральному каналі і в якій програмі? Звичайно, пам'ятаю. І взагалі я пам'ятаю кожен свій крок, творчий, ефірний, радійний, кожен крок. Я пам'ятаю, це було новорічне рандеву. До речі, ведучими були Мар'ян Гаденко, Алла Попова і Ірина Макеєва. Гарна пам'ять. Так, мені дуже сподобалось. Тоді було дуже, як і завжди, багато артистів. Зйомка дуже сподобалась. І я хочу... Мабуть, ми зможемо пригадати це. Давай пригадаємо. Хоч це був Новий рік, але твоя перша поява саме на нашому каналі. І це дуже символічно. Ти розумієш, можливо, саме з цього почалася твоя така зоряна. Зоряна мить, можливо. Зоряна дорога. Чому ні? Ще раз хочу підкреслити, у нас тут прекрасна аура на центральному каналі. Це саме відчувається. Тому, дуже відчувається. Саме в тому в тебе продовжується творчий шлях, можливо, і поповнюється шикарними піснями репертуар, і він буде поповнюватися. От і донечка з'явилася. Ще один подарунок долі. Давай згадаємо цю твою появу. Давайте. Новорічному рандеву. Підняв глаза, смотрю на небо, безкрайній вічний океан. Была любовь, но ты в ней не был. Все прошлое, то лишь обман. А может, я придумала все это, сама писала сказку для себя. Была любовь, теперь же ее нету, наверное, я.
шрам. Воспоминания будут ранить, но им убить себя не дам. А может, я придумала все это, сама писала сказку для себя. Сьогодні навколо нас такий дивний світ, дуже дивний світ. Дехто заробив на шматок хліба з салом, можливо, навіть з салом, а може і без сала, просто на шматок хліба, і донестями радіє цьому. А дехто не може купити п'яту норкову шубу або шосту дорогу автівку, і це горе. Як ти до таких питань ставишся? Ну, наприклад, то не горе, але іронічно ставлюсь. Я хочу сказати, що наші бабусі, дідусі, вони жили небагато, але в труді. І вміли бути щасливими. І ви знаєте, це найголовніше. Тому що Бог подарував нам життя для щастя. Мудрі слова. Дякую тобі за них. Особисто для мене щастя. Знаєте, от у мене такий період сьогодні і зараз. Я вже виховую свою донечку. І мені би дуже хотілося передати їй ось ці якісь істини щастя, які от моя родина знає, передає. Тобто родинні традиції. Родинні традиції, тому що воно зараз все змивається, інший світ. Я розумію, що вона буде іншою. Вона інша дитина, в неї інше дитинство, вона інша. Але секрети щастя і суть, вона, мені здається, залишиться набагато ще років. Що саме, ну, для мене щастя – це коли родина збирається за одним столом, коли живі і довго, для мене взагалі, щоб довго мої батьки були живі і здорові. Я хочу, щоб в кожній оселі лунав дитячий сміх, бо для мене це велика радість і щастя. Я хочу, щоб кожен із вас завжди був коханим, і поряд завжди була кохана людина. Це дуже важливо. Щоб поряд з вами були добрі, щирі друзі. Це теж дуже важливо. І на сьогоднішній день найважливіше, мабуть, щоб був мир і спокій в нашій країні. Дуже хочеться цього, і щиро я всім бажаю, щоб в ваших оселях і в нашій країні завжди був мир, щастя, спокій. Повна чаша добра, багатства, почуттів, кохання, всього-всього. І завжди лунала музика. Музика. Усі часи. Все ж таки ти повертаєшся до пісні, адже знаєш, без творчості, мабуть, твої очі б не так сяяли щастям. Мабуть, так. Одних почуттів просто до людини і до родини було б замало. Але самого маличку тебе підтримувала родина саме в цьому напрямку, в творчості. Так. Тобі це подарували, тобі цей напрямок дали, і ти пішла цією дорогою, творчою дорогою, і ти стала співачкою. Тепер тобою горді твої батьки, гордиться твій край, твоя батьківщина, твоє село, твої найближчі друзі, твої вчителі, мабуть. Ну, батьків вже ми згадали, звичайно ж таки. І низький уклін. Тобто складова частина щастя. Це не коштовні речі, а саме от спокій душевний, життя, спокій і здоров'я батьків, дітей. І тоді ніколи не буде світ проти нас. В тебе є пісня така. Це, до речі, авторська пісня. Музику написав мій чоловік Ярослав Вільчик, слова написав Василій Лугай. Дуже гарна пісня, вона особлює щирі почуття в собі, почуття кохання. І все ж таки, все одно кохання переможе завжди, якщо воно є. Кохання переможе. Все вокруг замирает, каждый раз, когда ты со мной.
забываю, и счет секундам теряю, дышу лишь тобой. Слепо следую тенью, понимая, что так нельзя. За тобой привидением, на все и без сожалений пойду. Сейчас. Расставание под вечер, встречи только на 5 минут. Без тебя будет легче. Уста твои снова скажут и снова солгут. Весь мир будет против нас, ты только не бойся, успокойся, покрепче сожми сейчас в руке мою руку, мы прорвемся. Пусть мир будет против нас, подумаешь, мелочь, ерунда, все важнее для нас. Сейчас. Подаруємо ще одну пісню на прощання. На щастя, на долю. Шануємося, друзі, на довгому віку. Щедрими будьмо ми завжди в коханні. Хай діти всміхаються нам з повитку, літаючи в снах на світанні. Хай діти всміхаються нам з повитку, літаючи в снах на світанні. На щастя, на долю, на все дороге нам до болю. Хай зозулі віщують літа і грі в очах доброта. На щастя, долю, хай сонце голубить тобою, а небо вклоняється полю, шумлять пшениці жита, на щастя, на долю, на довгі літа. Зустрічаємося, друзі, як сестри і брати, прощаємося в надії зустрітися знову, і хай нам щастить, всім щастить у житті, на дружню і щиру розмову. Щастить, щастить у житті, на дружню і щиру розмову. На щастя, на долю, на все дороге нам до полю. Хай зозулі віщують літа і грі в очах доброта. На щастя, на долю,
на щастя, на долю, на все дороге нам до полю, хай зозулі віщують літа і грі в очах доброта. На щастя, на долю, хай сонце голубить по полю, а небо вклоняється полю, що млять пшениці жита. На щастя, на долю, на долі літа. На щастя, на долю, на долі літа. На щастя, на долю, на долі літа. Дорогі друзі, так би хотілося, щоб всі родини українські були щасливими, щоб очі кожної жінки сяяли щастям, щоб всі татусі були вдома поруч із своїми дружинами і дітьми, щоб був мир на нашій ненці Україні. Обов'язково саме так. А тобі, Тетяно, я сьогодні дякую за позитив, який ти принесла всім нам, подуючи своїми піснями, своєю посмішкою і вірою в майбутнє і своєї родини, і нашої землі. Дорогі друзі, а ми з вами зустрінемося обов'язково наступної п'ятниці. Щасти всім!